8 березня, понеділок, на годиннику 14:01. Новини на Одеса Лайв. У студії для вас працює Аліна Пістол. Мої вітання. У цьому випуску говоримо про таке. Капремонтом ділянки дороги між вулицею Преображенською та Новощепним рядом займеться товариство з обмеженою відповідальністю «Роздорстрой». Відповідне оголошення оприлюднили у системі електронних закупівель «Прозоро». Нагадаю, тендер на реконструкцію згаданої ділянки за 90,5 мільйонів гривень призначили на 5 березня. За умовами аукціону компанія має закінчити усі роботи до 31 грудня 2022 року. В Одесі зняли кліп про життя у селищі Котовського. На відео чергуються кадри пляжу, порту і панорамні кадри багатоповерхівок одного з найбільших житлових районів Одеси. Кліп зняли під депресивну музику, а його назва – «Застряг». Такий неймінг автор пояснює тим, що у селищі Котовського все застрягло в часі і стало символом його старого життя. До найголовнішої теми цього дня – вартості подарунків та квітів для коханих жінок, мам, бабусь та доньок. Зауважу, за останні кілька днів середня вартість святкового букету значно піднялась у ціні. Так, цінник за одну розу може коливатись від 25 до 80 гривень, за тюльпан – від 17 до 25 гривень, а хризантеми коштуватимуть чоловікам приблизно від 40 до 50 гривень за одну гілочку. Букети ж будуть значно дорожчі. Наприклад, 15 тюльпанів коштуватимуть одеситам 450 гривень. А флористична композиція у 101 квітку – майже 3 тисячі гривень. Одеситки також поділились з журналістом «Одеса Лайв», які подарунки вони б хотіли отримати у цей день. Так, деякі містянки очікують смартфон останньої моделі, а інші радіють і доброму слову або букетику квітів. Докладніше далі. Який найкращий подарунок на 8 березня? Ну, просто любить человека и все. И это уже будет видно, а уже там, уже по возможностям, как человек может это выразить, свою любовь. Тобто неважливо взагалі, щоб... Да, главное, это было от любви, с любовью. Напевно, квіти, особливо тюльпани, вони завжди, як-то, від них пахнуть, мабуть, весною, теплом, цим сонцем. А що б ви особисто хотіли отримати, от, наприклад, окрім квітів? Окрім квітів? Навіть не знаю. Напевно, нічого такого особливого немає. Для мене квіти – це завжди радісно. Цвіти і внимання. А як ця увага повинна проявлятися взагалі? Ну, це по-разному можна робити, ну, смотря як у чоловік. Це такий складний вопрос. Ну, забота, допомога, по дому, я не знаю, там... Как-то так. А що б особисто ви захотіли б отримати взагалі на 8 березня? Ну, я вже отримала квіти. Да, цвіти. Чистого серця, яке буде. Цвіти обов'язково. Така обов'язкова умова, так? Да. Цвіти для настроєння. Ну і все, що дарується від чистого серця, дійсно, воно завжди намного цінніше, ніж то, скільки стоїть цей подарунок. От є якийсь подарунок, який би ви хотіли прям отримати на 8 березня? Прямо на 8 марта. Ну, цветочки хотілося б, звісно. А так, конкретно на 8 марта, навіть не знаю, якщо чесно. Цвіти, духи, там, таке. А є якийсь подарунок, який би ви особисто захотіли б отримати на 8 березня? Ну, мабуть, бутовку теплі края. Мої квіти. А окрім квітів, що ще? Окрім квітів? Ну, для жінок багато подарунків. Я думаю, що будь-який подарок, та ж косметика, духи. Ну, я думаю, що квіти. Всі от люблять. Особисто ви, от, що б захотіли отримати на 8 березня, окрім квітів? Від коханого чи... Так. Ну, можна просто. Ну, я думаю, від коханого, мабуть, не знаю навіть. Якісь прикраси, мабуть. Внімання. Для мене внімання – це ти. А що ще можливо? Ну, для мене внимання. Не знаю. А от якийсь там, як має проявлятися ця увага от вашу сторону, аби вам було приємно? В заботі. Проснутися, услышати хороші слова.
А от парк Горького вже другий день поспіль святкує Міжнародний жіночий день. Сьогодні організатори підготували для одеситів концерт за участю вихованців дитячої музичної школи, фудкорт, кілька фотозон, майстер-класи для дітей. Журналіст Одеса Лайф поцікавився у жінок, як розпочалось для них 8 березня. Давайте зараз поспілкуємося, взагалі дізнаємося, як одесити святкують сьогоднішній день. Доброго дня, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій сьогоднішній? Святковий, тому що свято весни, жінок. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні отримали як подарунок? Ну, саме найкращий подарунок був від моєї доньки, яка зараз на мастер-класі знаходиться. Був сніданок, ліжко, кава. Отличний праздник, жінок доволі тут танцює. Сьогодні не приймає участь, не виступає на сцені? Ні, не виступає. Взагалі танцю не займається. Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні святкуєте? З сім'єю празднуємо, дихаємо, гуляємо. Ну і до зовсім весняних новин в одеському звіринці – поповнення. Народились камерунське ягня та китайський мунтжак. Зазначу, малеча обох видів вважається рідкісною. Вони народилися здоровими та постійно знаходяться поруч із мамами.